Що їстимуть учні у школах? Міносвіти затвердило нове меню. З 1 вересня його впроваджуватимуть у навчальних закладах. Там буде 160 корисних та збалансованих страв. Яких саме, розкаже наша Оксана Гуменяк. Салат з капусти з яблуками, запіканка сирна з гарбузом, запіканка рисова з сиром. Вони корисні, вони запікаються у духовці і не шкодять здоров'ю дітей. Такими стравами годуватимуть учнів у цьому навчальному році. Нове повноцінне 4-тижневе меню розробила робоча група, у яку ввійшли шеф-кухар Євген Клопотенко, технологи, дієтологи та представники Міністерства охорони здоров'я України. Медики запевняють, раціон учнів буде більш збалансованим та різноманітним. Діти, які потребують особливого харчування, мають завчасно пройти необхідне обстеження. Найобширніша категорія – це діти, які мають різноманітні алергічні реакції на харчові продукти. Знову ж таки, це є надзвичайно важко, складно і досить дороговартісно знайти той продукт, на який дитина має алергічну реакцію. Тому, знову ж таки, цим треба займатися завчасно. Для чого? По-перше, дитину психологічно треба підготувати до того, що вона, починаючи з вересня, буде харчуватися іншими продуктами, щоб вона не ображалася і не дивилася в тарілку до свого сусіда. По-друге, треба упередити те, що якщо ми не будемо знати, що дитина має оту якусь недостатність або якусь алергічну реакцію, що дитина буде мати першу алергічну реакцію, власне, в шкільних стінах. Реформування шкільного харчування – це не лише нове меню, а й форма обслуговування та модернізація харчоблоків. У Франківській громаді над цим працюють уже декілька років, а напередодні навчального року на базі 5-го ліцею навіть провели семінар зі шкільного харчування. В місті практично майже всі заклади загальної середньої освіти територіальної громади вже виконують і працюють за рецептом збірником Євгена Клопотенка. Але є ще зміни до нового санітарного регламенту і є ще зміни до самих страв, що має бути. І, власне, для того, щоб виконати всі ці побажання, ми, власне, проводимо таке навчання, щоб інші підприємці, які надають послуги з гарячого харчування, могли це практично в себе в школі реалізувати. Нове меню вимагає нових цін. Про це говорять як освітяни, так і підприємці. Аби приготувати збалансований сніданок чи обід у 20 та 25 гривень, важко вкластися. Сьогодні ми почуємо практичні пропозиції наших підприємців, які укладають перелік страв, які укладають вихід, які розписують меню. І, власне, ми вже тоді зможемо говорити про зміну цінової політики. В межах там 8 до 10 гривень мала би змінитися ціна. Ось. Але це питання важливе, тому що це кошти йдуть з місцевого бюджету, тому, безперечно, що ці питання будуть обговорюватися і на профільній бюджетній комісії, і на профільній освітянській комісії. 10-15 гривень в сукупності вартість, і той, тому що, звичайно, що ті новації, які передбачають там більше вітамінізовані і так далі, що подібне, от вони в ту цінові рамки, тим більше, що ціни весь час, ну, ми всі є споживачами, і буде важко вкласти. А на нову систему харчування в області вже перейшли 75% шкіл. Нововведення, які пропонують парламентарі, мали б запровадити з 1 вересня. Але аби всі освітні заклади встигли підготуватися, уряд встановив перехідний період до 1 січня 2022 року.